Добрий день! Це рекрутерський подкаст від Aptar.io. Сьогодні поговоримо про курс валют, оновлення Telegram, сайт, що показує найближчі місця для роботи зі світлом та інтернетом, актуальні вакансії від Aptarget та рубрику неіснуючих технологій. Долар в обмінниках, банках та у приватних осіб можна продати в середньому за 39 гривень 90 копійок, а придбати за 40 гривень 20 копійок. Курс долара в банках сягає 39 гривень 50 копійок до 40 гривень 5 копійок. Курс євро в банках сягає від 41 гривні до 41 гривні 90 копійок. Нагадаємо, що на 23-й рік у бюджеті середньорічний курс долара закладений на рівні 42 гривень 20 копійок за долар. До новин технологій. В Telegram – оновлення. Тепер для створення аккаунту можна буде використовувати віртуальний номер від спеціального Telegram-сервісу. Власник Telegram назвав цю функцію новою ерою конфіденційності. Тепер не обов'язково буде реєструватись у Telegram за своїм номером, що значно знижує ризики взлому аккаунтів, хоча це поки не точно. Вартість починається з 10 доларів та доходить до 10 тисяч за найпопулярніші номери. Друга. Команда Коді Україн створила сайт «Світлоспот». Сайт показує найближчі для користувача місця для роботи зі світлом та інтернетом. І нарешті переходимо до актуальних вакансій від Aptar.io. Шукаємо продукт-менеджера в команду ізраїльської продуктової компанії, яка створила інноваційний застосунок для розпізнавання деструктивного мовлення. Також можливість маємо і на інший проєкт. Тут розглядаємо продукт-менеджерів, які мають досвід в тревел-індустрії. На канадський проєкт розглядаємо заявки Leadful Stack розробників, які працюють зі стеком Laravel plus Vue та мають досвід у розробці архітектури. Також шукаємо Metasearch Performance аналітика, який має досвід в тревел-індустрії. Маємо пропозицію для React-розробника, який працює з GIS-технологіями. А ще у нашу команду шукаємо IT-рекрутера з досвідом роботи. Буде чудово, якщо ти з Черкас. Саме час відкласти справи та написати нам на електронку в описі. Привіт! З вами рубрика неіснуючих технологій Aptarget. Вчені нашого інституту неіснуючих технологій провели експеримент над колегами. Замінивши звичайну каву на каву без кофеїну з лавандовим сиропом на кокосовому молоці. Під час експерименту ми зафіксували зростання фраз типу «Ой, все! Ніхто не бачив мій хіпстерський светр? У мене підсвітка на самокаті, як Need for Speed Underground». Гей, бувай, друже! З вами була рубрика неіснуючих технологій Aptarget.